По-перше, це несподіванка, яка б вона не була нагорода. Я її ціню, тому що вона є найвища нагорода, але коли народ, волонтери і офіцери бажають, щоб я цю нагороду мав, для мене от їхнє бажання або їхня увага є найбільшою нагородою. Мені було дуже важко дивитись, коли нагороду, більшість нагороди отримували батьки або жінка-вдова, бо син загинув або чоловік загинув. Тут і біль в серці, і переживання, що все було не нормально, але і величезна гордість за те, що у нас є такі люди, така любіра, що вони були. Я вважаю, що Україна понад усе. Це були сльози, коли мама, яка приймала цю нагороду, або жінка, яка говорила: «Я дякую Богу за такого сина, або за такого чоловіка. Я знаю, що він сам йшов на це, він хотів бачити незалежність». І вона говорить: «Я вірю, що ми далі будемо боротись». Тобто вони не говорили: «О, ми розочарувались, де наші діти». Не було такого. Треба було на тих батьків дивитись навіть поза камерою. Як батьки або як жінки, вони плачуть, бо втратили. Але як громадяни, це треба позаздрити. Але це мене вразило. А зараз ситуація взагалі на фронті? Фронтова. Ситуація, коли ми законопослушні, чекаємо, коли політики говорять, а по нас б'ють і говорять правду, то не ми б'ємо. Або дійсно по наших хлопцях ведуть обстріли не стрілецькою зброєю, навіть танки і тому подібне. А ми говоримо: «Да, ми виконуємо Мінські угоди».